На змаганнях, що тривають у Києві, українець посів друге місце у індивідуальній дисципліні на метровому трампліні. Від суддів за свої виступи Олег Колодій отримав 381,50 балів. Вище оцінили найтитулованішого серед європейських стрибунів німця Патріка Хаудінга, який отримав майже 389 залікових балів. Бронзову медаль виграв італієць Лоренцо Марсалья. Олег Колодій пояснив, чого не вистачило для золотої медалі. Трішки якості стрибка другого на вході, я розслабився, я посилено бризкав. І коефіцієнт у останньому стрибку надто низький коефіцієнт. Якщо у Патріка на 0,4, 3,2 на 0,6 виходить більше, у підсумку сума у нього більша. Спортсмен говорить, незважаючи на додаткову відповідальність перед рідними трибунами, виступив на гарному рівні. Я хочу сказати, що це перша моя медаль срібна на метровому трампліні і є поки найвищим результатом. Я задоволений. Насправді вдома вкрай важко виступати. Це дуже велика відповідальність, тому що на тебе приходять дуже багато глядачів подивитись. І всі від тебе чекають медалі, гарного виступу. І це трішки важкувато психологічно.